Одна жінка й поклала всього-навсього 2 лепки. І це зворушило серце Ісуса. І Він сказав, що вона поклала найбільше. Але чому? Тому що всі решта вони клали від свого багатства. Але ця жінка, вона поклала все, що в неї було. Вона поклала не просто кошти, вона поклала туди свою довіру. Тому що її серце було цілковито віддане Богу. І це вразило серце Ісуса. Сьогодні кожен з нас має можливість бути немов та вдова. Не за сумою коштів, але за нашим відкритим серцем. Господь не дивиться на те, скільки ми покладемо. Він дивиться на глибину нашої вдячності і віру, з якою ми приносимо. Нехай кожна наш дар, він буде з нашим особистим актом поклоніння, бо навіть найменше віддане з любов'ю, воно стає найбільшим в Божих очах. Запрошую зараз приєднатися до служіння збору дарів та